шестеро людей загинуло, серед них двоє маленьких дітей і дворічне і піврічне немовля. Сильна пожежа в Луганську забрала життя всієї родини. Врятувати вдалося лише одного чоловіка. Нині він в реанімації в тяжкому стані. І за попередньою версією, причиною трагедії став недопорок. Пожежа сталася вранці у приватному будинку майже в центрі Луганська. Клуби диму та сморід розбудили сусідів. Пані Марія розповідає, прокинулася від страшного гуркоту. Вийшла на балкон і отетеріла. Сусідський будинок палає. Я услышала, криша тріщала, і все. Я вибіжала, смотрю, машина вже стоїть, пожежна тут тушила. Коли прибули рятувальники, вогонь із одного будинку вже встиг перекинутись на дах іншого. Полум'я гасили кілька годин, 5 одиниць спецтехніки. Коли осереддя вдалося локалізувати, всередині будівель рятувальники знайшли тіла 6 луганців. Чадний газ убив майже всю родину. Зокрема, 2 маленьких дітей і піврічне немовля. Врятувати вдалося лише 30-річного голову родини. Нині чоловік у реанімації. В тяжкому стані. При поступлении состояние нашего пациента было критическим, глубокая кома в результате отравления угарным газом, нестабильная гемодинамика, низкое артериальное давление. Сейчас он тяжелый, но он стабильный. За попередньою версією правоохоронців причиною трагедії став недокурок. Родина значилася як непевна. У будинку постійно поятикували та билися. Сусіди не раз скаржилися на них у міліцію. Розповідають, напередодні зі згорілого будинку цілу ніч лунала музика, а господарі щось святкували. Ховатимуть погорільців завтра. Ритуальні клопоти взяла на себе місцева влада. Марія Іванова, Артем Салихов, Артем Карпенко. Програма «Вікна» СТБ.